Красивий бізнес під прицілом паліїв. У центрі Первомайська невідомі намагалися спалити салон весільних суконь. На щастя, пожежа зупинилася на самій вітрині. Постраждалих немає. Є матеріальні збитки на суму близько 40 тисяч гривень. Слідчі встановлюють особи зловмисників. Олександр Довжук, господар салону, розповідає, що відразу й не зрозумів, що відбулося. Побачивши обгорілі сукні на вітрині, подумав, що проблеми з проводкою. Потім майнула думка – пограбування. Коли відкрив вітрину, зрозумів. Відчинив вітрину і побачив, хтось зробив отвір між вітриною і стіною, залив, видно, якусь суміш легкозаймисту і підпалив. І з того боку тоді вже обійшов, подивився, там була купа сірників, тобто людина намагалась запалити, в неї не виходило, тобто декілька спроб. Об'єкт хоч і під сигналізацією, та підпалювачів не ідентифікував. Немає і очевидців події. Зате є припущення. В такий спосіб примусити замовчати господаря, який займає в місті доволі активну громадську позицію. Особисто я пов'язую те, що сталося, зі своєю громадською діяльністю я це пов'язую. Інших причин просто бути, ну я їх не знаю, не бачу і не розумію, що таке може бути там на фоні конкуренції або незадоволених клієнтів. Ми працюємо для того, щоб наші клієнти всі були задоволені. Припустити, що б могло статися, людям страшно. Кажуть, масштаби трагедії могли б бути жахливими. Ні, ну це взагалі чудо произошло того, що воно не возгоріло і не було великої катастрофи. Це ми зараз утром тут всі улыбаємося і все добре, тому що ми продовжуємо жити і все нормально. А якщо б це возгорілося, то ми б вже зустрічалися зовсім при інших обстоятельствах. Хто і для чого здійснив підпал, наразі з'ясовують правоохоронці. За вказаним фактом слідчими було порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне знищення або пошкодження майна. Відповідно до санкції статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років. Наразі слідчі дії тривають. Поки правоохоронці ловлять підпалювачів, господарі підбивають збитки. Наразі нарахували на 40 тисяч, а ще сподіваються на оперативність поліцейських. Бо, кажуть, безкарність породжує вседозволеність. Наталя Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву».